приводнення близько 150 десантників в акваторію Південного Бугу та поразка вихованки южноукраїнського тенісу Лесі Цуренко. Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Вчора військовослужбовці контрактної служби 79-ї окремої десантно-штурмової бригади проводили планові парашутні стрибки на воду. Подробиці у матеріалі. Близько 150 десантників приводнюються в акваторію Південного Бугу з висоти 400 метрів. Вертоліт підіймає по 8 чоловік кожні 15 хвилин. Коли борт заходить на бойове десантування, на березі ми підпалюємо дим, шашку димову, тобто це з неба дуже добре видно, і пілот вертольоту, він просто бачить, як йому довертати, під яким напрямком, тому що вітер може дуже часто змінюватися. Керівник стрибків передає сигнал, що, грубо кажучи, пішов, авіанавідник передає по зв'язку це на борт, і вже на борту випускаючий за командою старшого судна повітряного, він відкриває рампу і говорить нашим хлопцям «пішов». І наші хлопці, згідно всіх, як їх тренують, вони згрупуватися, активне відділення, відраховують визначену кількість часу, ланка ручного відкриття, і далі вони вже діють в повітрі. Десантуються військовослужбовці з різницею в 3 секунди. Час приземлення – близько 3 хвилин. Після приземлення на воду десантників доставляють до берега на моторних човнах. На березі їх зустрічають керівник стрибків, його помічник та військовослужбовці наряду. Сорокарічний Володимир Дяченко сьогодні стрибав з парашутом 183-й раз. Говорить, це перше його десантування в цьому році. Сьогоднішній прыжок – це... Сьогоднішній стрибок – це та насолода, яка з минулого року, воно трішки забуте. Тому ми сьогодні відчули, згадали те, що робимо щороку. Артем Трипак служить з 2016 року. Розповідає, за час служби зробив 14 стрибків з парашутом. Як на землю, так і на воду. Говорить, на воду приземлятися легше. В кожному приземленні, кожній дії є свої нюанси, розумієте? Тут є питання такі, щоб спіти за цей час, повернутися по вітру, добре зорієнтуватися по місцевості, щоб не приземлитися на сушу, а в воду треба ще розкритися, тобто ще є певний час, яким ви повинні скористатися. Дмитру Верговцю 21, стрибав в 9. Сьогодні приземлився товаришу на купол. Але ми відпрацьовували добре це все на землі. Наші інструктора пояснили, як діє в воздусі. І сьогодні без подій все пройшло у нас. На березі присутній черговий лікар Олег Варюшкін. Говорить, військовослужбовці до нього за допомогою не звертались. Ніяких подій, травматизму не відбулося. Всі в дуже здравому настрої та стані приводнились без подій. Згідно плану бойової підготовки та в залежності від вікової групи, за рік десантник повинен виконати від 4 до 6 стрибків. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко не зуміла подолати стадію третього раунду турніру серії International Live Open з призовим фондом 250 тисяч доларів, який триває у нідерландському місті Хертогенбош. Українка не зуміла перемогти 69-ту ракетку світу, минулорічну фіналістку цих змагань, бельгійку Кірстен Фліпкетс.
На початку першої партії Леся Цуренко вигравала з брейком, але потім дозволила суперниці відігратися. За рахунку 4-5 українка на своїй подачі відіграла сетбол. Переможницю першого сету визначали на тайбрейку. Цуренко вигравала 3-0, потім 5-3, але знову не втримала перевагу. У підсумку 6-8 на користь Кірстен Фліпкенс. У другому сеті після 8 геймів українка вигравала 5-3. Перевести гру у третю партію Лесі Цуренко не вдалося. Вона програла наступні 4 гейми у підсумку 6-7, 5-7. Далі пройшла Кірстен Фліпкенс. Рахунок особистих зустрічей між цими тенісистками тепер 4-1 на користь бельгійки. Наступний турнір, на який заявилася Леся Цуренко – змагання серії «Прем'єр» з призовим фондом $846 000, який відбуватиметься з 17 по 23 червня у англійському Бірмінгемі. Ще півгодини в ефірі телеканалу UA Миколаїв триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам, а я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження ранку. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.